В'ячеслав Труба став новим ректором Одеського національного університету імені Мечникова. Відповідний наказ про його призначення підписав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Після першого туру 25 грудня В'ячеслав Труба вийшов до другого туру разом зі своїм колегою Вадимом Хмарським. А вже у другому здобув переконливу перемогу – 570 голосів проти 206 у конкурента. Новообраний ректор – випускник юридичного факультету Одеського державного університету імені Мечникова. Після цього працював на кафедрі цивільного права та процесу, яку очолив у 1999 році. А з 2006 по 2021 рік перебував на посаді декана економіко-правового факультету вишу.